Відкривають кардіологічний центр голова облдержадміністрації Степан Барна та головний лікар університетської лікарні Василь Бліхар. В цьому центрі робляться ангіографічні, балонопластики, стентування коронарних судин, встановлення кардіостимуляторів і всі види ангіографічних досліджень. Це блок інтенсивної терапії, де надаватимуть допомогу пацієнтам з гострими порушеннями серцевого ритму. Таких блоків два. Загалом у центрі 14 ліжок для інтенсивної терапії. Пацієнта привозить бригада екстреної медичної допомоги. Відразу, якщо ми диференціюємо і виставляємо діагноз гострого інфаркту міокарда, він відразу попадає у нас в катетеризаційну лабораторію, де йому відкривається судина, яка й стала причиною того, що в нього стався інфаркт. Тому допомога буде надаватися досить швидко, буде замкнутий цикл надання допомоги. І подальше ми будемо попадати в палату інтенсивної терапії, де вже йому будуть проводитися ті чи інші лікування тих чи інших, уже і реабілітація після такого гострого стану, і інтенсивна терапія. Це ангіограф. Його використовують для діагностики та лікування серцево-судинних захворювань. Основний, звичайно, наш напрямок – це є лікування пацієнта з гострим інфарктом міокарда. Чому стається гострий інфаркт міокарда? Це є звуження судин за рахунок атеросклеротичної бляшки, яка перекриває просвіт судини. Серце не отримує крові і починаються процеси змертвіння якоїсь ділянки міокарда, яку, як правило, видно на кардіограмі. Ми приблизно орієнтуємося, яка це зона, і вже вибираємо катетери, які підходять для певної судини, лівої чи правої. Ми заводимо через руку, як правило, якщо не вдається, можемо через ногу завести трубочку. І на ангіографі бачимо місце цього звуження, заводимо спеціальний дротик, провідничок, по якому балоному, розширяємо цю судинку і імплантуємо стент. Кардіохірург Ігор Гуманий розповів, які послуги надаватимуться безкоштовно. Пацієнти отримують безкоштовно від держави клапани, мітральні, аортальні, безкоштовно отримують оксигенатори, магістралі. І всі ліки, які є на складі, пацієнти отримують безкоштовно. Скільки коштувало обладнання і реконструкція кардіоцентру, розповів голова облдержадміністрації Степан Барна. Об'єднавчі зусилля обласного бюджету, а в даному випадку йдеться про капітальні вкладення в розмірі 20 мільйонів гривень, а також державного бюджету, де в питанні придбання ангіографа ми виступили партнерами 50/50, і в межах 22 мільйонів гривень ми спрямували на придбання ангіографа. Кардіологічний центр працюватиме цілодобово. За день хірурги можуть робити до 20 операцій на серці та проводити до 100 обстежень пацієнтів, повідомив лікар Богдан Маслій. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.